Вітаю, в ефірі новини, у студії Діана Ярошенко. В Тернопільській міській дитячій лікарні можна зареєструватися для участі в бюджетній програмі реабілітації дітей з інвалідністю. За словами медичного директора з поліклінічної роботи цього медзакладу Володимира Кучми, за допомогою цієї програми діти з інвалідністю проходитимуть реабілітацію безкоштовно. Що передбачає ця програма та як взяти в ній участь, дивіться в сюжеті. Тернополянка Валентина Цупер прийшла у поліклініку, щоб дізнатися більше про бюджетну програму, розповідає у її 10-річного сина Матвія інвалідність. У нас була пологова травма дитині, зараз 10 років, там брахіоплексопатія, він погано володіє лівою рукою, і тому процедури нам показані реабілітації 2-3 рази в рік. І тут великий плюс, що можна прийти саме на визначену годину і зробити все швидко. Сьогодні я прийшла без дитини дізнатися, які умови і коли можна прийти і оздоровити дитину. Консультує Валентину лікар-педіатр відділення відновного лікування Наталія Щідловська. Вона розповіла, як стати учасником бюджетної програми. Вузький спеціаліст складає індивідуальну програму реабілітації, тобто є такий бланк, він давно діє, з 2009 року, він складає бланк, що потрібно у цій дитині і скільки разів дитина має пройти реабілітацію. Цей документ разом з випискою про стан дитини, який, власне, оформляє педіатр, тому що педіатр володіє всією базою і ортопедією, і неврологією, тобто вся збірна наука – це є педіатр. І тоді педіатр пише виписку про цю дитину і направляє на соцзабез. Соцзабез дає запрос на медичну установу, підписується трьохсторонній договір. З цим підписаним трьохстороннім договором батьки з дитиною приходять до нас на реабілітацію. Ось у цьому центрі учасники програми проходять реабілітацію. У цьому центрі є 4 відділення – водолікування, відділення теплолікування, фізіотерапевтичне відділення і відділення лікувальної фізкультури і масажу. У реабілітаційному центрі є кабінет гідромасажу, басейн, сольова кімната. На сьогодні Тернопільська дитяча лікарня – єдиний лікувальний заклад міста, в якому діє бюджетна програма з реабілітації дітей з інвалідністю, розповів медичний директор з поліклінічної роботи Володимир Кучма. За його словами, в Україні таких закладів 42. Якщо в минулому році програма 2507-100, так вона називалася, вона стосувалася щодо надання реабілітаційних послуг тільки дітям з інвалідністю з ДЦП. На сьогоднішній день вона перейменована урядом і Верховною Радою на реабілітацію дітей з інвалідністю. Тобто будь-яка дитина, незважаючи чи діагноз ДЦП, чи бронхіальна астма, чи різні гастроентерологічні чи неврологічні порушення, вона може пройти в нашому відділенні реабілітаційні послуги. На лікування дитини з інвалідністю виділяється в середньому 16 тисяч гривень, на лікування дитини з інвалідністю підгрупи А виділяється 25 тисяч гривень на курси лікування. Ця сума 16 тисяч, це вона виділяється на один рік. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Реабілітаційний центр Тернопільської дитячої лікарні відкрили в 2009 році. Про це повідомив Володимир Кучма. За його словами, в середньому за день реабілітації в цьому центрі проходять 50 дітей. Сьогодні в Центральній міській бібліотеці Тернополя письменниця Ірина Мацько презентує дві книги шрифтом Брайля. За її словами, це казка «Соломійка в країні чудес» та збірка «Вулих казок». На цих кадрах ви можете бачити «Вулих казок», надрукований шрифтом Брайля. Ця збірка адаптована для дітей молодшого шкільного віку і з порушеннями зору, розповіла Ірина Мацько. «Соломійку в країні чудес» писали учасники проєкту «Історії тих, хто бачить серцем». Для цього Ірина Мацько минулоріч організувала зустрічі заняття з дітьми з порушеннями зору. Це майстер-класи з гончарства, валяння вовни, малювання, виготовлення рамки для фото. Кожна дитина, яка брала участь у її створенні, отримає примірник, розповіла Ірина Мацько. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.